Що ж, вітаю, друзі. Як і обіцяли, сьогодні ми вам розкажемо про неймовірних хлопців, які справді не шкодують ані свого часу, ані фінансів, ані здоров'я. Вони готують чотириколісні для потреб медикинь, військових, для потреб наших військових, зокрема, які перебувають на лінії фронту, на передку. Роблять ці авто справді якісними, справді зносостійкими, такими, які можуть тижнями, місяцями відпрацьовувати на 101%. Це проект 450, все спокійно, далі буде цікаво. Лише протягом 22-го року для потреб наших військових організаціями та волонтерами за кордону було ввезено понад 60 тисяч автомобілів. Такі дані наводить Державна митна служба. Лише за перші два місяці після широкомасштабного вторгнення для потреб українських захисників везли понад 10 тисяч автомобілів. Тобто в середньому військовим передавали близько 5 тисяч чотириколісних. Авто на фронті – це розхідники, без перебільшення. Але витривалість і стійкість модифікованих позашляховиків залежить почасти і від їх ґрунтовності. Тонної підготовки, посилення агрегатів, бронювання, камуфляжу тощо. Військові зазначають, що автомобілі на передку живуть недовго, від 2 тижнів до 2 місяців. Тож потреба завжди актуальна і прямо пропорційна активності бойових дій. Іде хвилями. Під час інтенсивних боїв автівки часто підбивають і відновити їх вже практично неможливо. Таких боксів на території спеціалізованої технічної станції чимало. Тут проводиться практично весь спектр, вся палітра технічних робіт для того, щоб підготувати максимально автомобіль для потреб Збройних сил на передку. Ну от мінімальний набір послуг, заміна 4 амортизаторів, рольових тяг, зборі, пильники, масло, трансмісія, ремонт вихлопу, фланці, заміна ресор, пружини, рама вариться, крутиться, фарбується, все, заміна всіх рідин, закріплюється запаска, бронюється, можливо, якщо потрібно, або там клеюється плівкою чи фарбується. Все це робиться тут, на території цієї технічної станції. Підйомників таких тут чимало. Чимало так само і різних абсолютно марок авто. Це і Нісани, і Міцубісі, спеціалізовані пікапи зазвичай. Це Рено, будь-що. Всі машини згодяться на фронті. Андрій Бурахович, привіт тобі. Не перший рік вже займаєшся, власне, потребами, ну, автомобілями для потреб наших військових. Я би сказав так, більше 10 років, да? Ну, з 2014 року. СТО всюди хід, це означає, як на мене, що автомобілі, які тут робляться, вони пройдуть практично всюди, да? Де би це не було можливо. Ми все для цього робимо. Великий досвід спортивних змагань. І зараз цей досвід ми використовуємо для підготовки автомобілів для військових, для сил оборони. Ну, тому що розуміємо, як ці машини треба готувати. Ви робите дуже важливу і корисну справу. Хто вам допомагає? Тому що це шалені інвестиції, шалені кошти. Тут потрібно дуже багато чого вкласти фінансово. Допомагають всі. Клієнти автосервісу, друзі. Друзі по спортивному нашому. У нас команда «Всюди хід», доволі збитий колектив, і всі розуміють, що без їх допомоги, ну, діла не буде. Допомагають всі. Ну, іноді у військових є друзі, родичі, співробітники, котрі теж збирають гроші і в тому числі витрачають їх на ремонт автомобілів. Ну, дуже гостро це питання, ну, не стоїть. Слава Богу, ну, нам допомагають. Тому і не є питання гострим, бо справді українці активно і постійно донатять на ті чи інші потреби військових. Акумулятори, комплекти автогуми, якої на фронті потрібно чимало, адже є розхідником, власне, як і самі авто. Своїх майстрів на станції з десяток. Однак в цілому, каже Андрій, 20-30 волонтерів постійно в процесі. Кожен допомагає, чим може. Хто грішми, хто запчастинами, хто контактами та зв'язками, а хто й послугами, адже часто густо доводиться супроводжувати чи гнати чотириколісні від кордону до Києва, потім зі столиці на схід, а буває, що й навпаки, з фронту знову на Київ для ремонту та відновлення. Я би хотів зараз перейти на інший майданчик і показати авто, які практично вже готові до відправки на фронт. Якщо ти не проти, то давай пройдемо.
Власне, це є автодонор, який вже нікуди ніколи не поїде, але з нього можна використовувати запчастини для того, щоб відремонтувати інші автомобілі чотириколісні. От, зокрема, ось цей позашляховик на 100% буде вже незабаром використовуватися нашими військовими. Який набір робіт ви провели по цьому авто? Машину передали, обслужили, але було дуже багато технічних проблем. Вона трішки повоювала, і військові нам її повернули доробити. По технічному стану ми багато чого. Ступічні підшипники, лебідку попросили встановити. Нова гума, я бачу. Свіжа гума, повністю заміна, як я казав раніше, всіх технічних рядин і трішки зварювальних робіт. Така підготовка. Вона була в непоганому стані, але ми її довели, я вважаю, до ідеального стану. Так розумію, бойової окраси теж ви робили, фарбували. Цей випадок. Але ви таке робите? Робимо, звісно. От звертаю увагу, що гуми на території станції технічного обслуговування чимало, комплектів, які бувших використань, так само і нових. Це ж розхідники, розхідний матеріал. Як часто доводиться закуповувати гуму саме для таких машин? Це, напевно, на першому-другому місці по нашим витратам це гума. По гумі є окремі волонтери, друзі, котрі допомагають. Щоб ви розуміли, там із Сан-Франциско людина чисто по гумі допомагає, із Філіппін один товариш в мене там живе вже доволі давно, чисто по гумі допомагає. І тут в Україні, звісно, теж є люди, фірми, котрі просять сказати розміри коліс, з котрими треба нам допомагати. Ось ця медичка, саме такий волонтерський проект, придбаний та модифікований власним коштом конкретної людини, вже готовий до відправки на фронт. Рятувати життя нашим пораненим воїнам. Зокрема, це авто, бачите, воно зовні і внутрішньо практично готове для використання. Це для швидкої евакуації поранених. Якщо можна, я вас попрошу більш детально розповісти. Ви є волонтером, і, власне, ви замовляли це авто, так мовити, його апгрейд і тюнінг. А для кого, для чого і, власне, чиїм коштом це робилося? Це автівка кейс евакуації з першої лінії для 92-ї бригади, в состав якої входить іноземний легіон. Відповідно, там в мене друзі, які займаються медичною евакуацією, це автівка для них. Набір послуг і того, що тут робилося, от фронт виконаних робіт, це ви самі замовляли, чи хлопці пропонували, що можна тут зробити, власне, а ви вже тоді погодили? Це не перший автомобіль, підготовлений на даному СТО хлопцями. Відповідно, ми брали досвід попередніх автомобілів і трохи покращували те, що можемо покращити. Додатково встановлено пічку в кузові, бо базово виробником не була передбачена. Підсвітка салону, стелі, інвертор для медичного обладнання і головне – інтегровані, зручні і функціональні ноші. Майстри докладають максимум зусиль, вкладають душу, так би мовити, в оздоблення, в переоснащенні цього авто. Олександр, скільки часу знадобилося, що робили безпосередньо по цьому проєкту? Понадобилось десь 5-6 днів. Для переобладнання цього автомобіля це ізначально це був пікап, саме звичайний. Зробили новий кунг, більш високий, оздобили внутрішній салон, зробили ровний пол для евакуації поранених. В середньому, в залежності від стану привезеного чотириколісного, роботи по конкретному проекту тривають від кількох діб до місяця. На цій станції протягом одного лише місяця підганяють для потреб військових кілька десят таких машин. Хлопці приїжджають на роботу з самого ранку, а їдуть додому перед самим початком комендантської години. Ти сам говорив, що інвестиції неймовірні, це можуть бути навіть десятки тисяч доларів. І от знаєш, що я звернув увагу, що тут є досить такі сучасні і, напевно, дороговартісні частини ходової частини автомобіля. От, зокрема, для чого, наприклад, такі амортизатори, такі пружини? Автомобіль куплений моїм товаришем для потреб фронту. Він поїде в Карпатську Січ, добровольчий батальйон. Його вже там дуже чекають. І від людини, від військового, котрий буде на ньому їздити, прийшло декілька основних прохань. Це колії після вантажних кразів, Уралів, іноді танків. І попросив максимально його
припідняти, щоб мостами не чіпляти ці колії і спокійно пересуватись по в умовах бездоріжжя. Тому наша задача була максимально його підняти. Ми купили ліфт-комплект, так називаємо, і це пружини, котрі піднімають да, кузов. Так от я до того, що можна було б обмежитися, скажімо, більш дешевими деталями, ніж такі. Чи це дуже важливо? Ну, чесно, я завжди вникаю в суть. Це максимально недорогий комплект, котрий я міг знайти в Україні в наявності. Ну, його вартість там $800. Все інше вже нам набагато дорожче. А дешевше не можна було поставити, тому що це був би якийсь колхоз, котрий ми не допускаємо на військових машинах. Ви опікуєтесь безпосередньо більш ходовою частиною. В якому стані авто з фронту приходять, що в першу чергу доводиться міняти? І скільки часу потрібно, щоб авто підготувати знову ж таки для фронту? Ну, перші автомобілі, які приходять з фронту, в основному всі в багні. Це півдня може зайняти тільки просто розгрібати, подивитись всі частини, які могли б поламатись, там, якщо машину перегружали. Ну, докопатися, так би сказати, до самої проблеми. Якщо буває, хлопці самі кажуть, що у нас там проблема стукає, щось водить машину там, чи ще якісь нюанси, це вже конкретно вже підходиш до якогось певного вузла і вже роздивляється його. В основному, ну, які мені попадалися такі машини, так, що посічені трохи, це радіатори побиті. В основному, слава Богу, хоч хлопці, так би сказати, не перегрівали мотори, старалися, що максимально зберегти автомобіль, щоб можна було надалі на ньому працювати. Дуже багато автомобілів ми привезли з Європи. Вони вже давно воюють, деякі повертаються в ремонт. Дуже багато просто автомобілів з фронту повертаються в ремонт. Дуже багато автомобілів не нами завезених, через нас проходять, ми їх готуємо для фронту. Це дуже велика кількість автомобілів. Як і раніше, так і нині найбільш затребувані машини на фронті – пікапи або джипи. Машини високі, прохідні, мають чималі в мішки багажні відсіки для всього необхідного. Індивідуальні речі бійців, каністри з паливом, боєкомплект, їжа та все, що необхідно в суворих умовах війни. Перевага, звісно, броньованим варіантам, але це дорого і таких автівок небагато. 4х4, повний привід та рамна конструкція плюс. Японці, навіть якщо вже у поважному віці, найбільш витривалі, але насправді перебирати не доводиться, на фронті згодиться все. Донатимо нашим військовим, задовільняємо їх щоденні потреби. Разом рухаємося до перемоги. Українці неймовірні в своїх починаннях, адже від самих початків, від перших днів широкомасштабного вторгнення згуртувалися для потреб наших військових. Ми і надалі будемо розповідати вам, що нині відбувається в тилу, яка неймовірна ґрунтовна робота проводиться кожним із нас. Принаймні, я на це сподіваюся. Це проект 4.5.0. Все спокійно. Зустрінемося наступного тижня.